Спустошені і зруйновані російськими обстрілами міста Приводи. І подекуди там досі залишаються люди. Без світла, води, газу та опалення. Руський мір нас від цього освободив, щоб вони, бляха, згоріли. Війна в Україні стала жорстким екзаменом на виживання для мільйонів. Тих, хто втратили домівки, хто опинився в окупації, хто щодня мусить миритися з аварійними та стабілізаційними знеструмленнями і жити під загрозою рашистських ракет та безпілотників. В Американській асоціації цивільної оборони зі співчуттям та захватом дивляться на український досвід. Тут у Сполучених Штатах багато людей не хочуть думати про такого роду речі. Гадаю, що війна в Україні багатьом дала зрозуміти, що таке може статися. Ми живемо у досить таки зіпсованому світі і багато чого не помічаємо, що відбувається довкола. В асоціації зазначають, з кризою такого масштабу, як війна, не впоратися урядові будь-якої країни. Тому просувають ідею, що порятунок – це насамперед особиста справа кожного. Ми маємо готуватися наперед до надзвичайних ситуацій. Найкраще для кожної окремої сім'ї мати запас їжі, ліків, води, фільтрів для очищення технічної води. Це робить такі кризові ситуації більш-менш керованими. Уряд насправді не може впоратися з проблемами, коли системи транспортування або комунікації порушені. Експерти асоціації критикують владу США за те, що та не спромоглася забезпечити належної кількості бомбосховищ. За їхніми підрахунками, спорудження підземних укриттів для кожного американця коштуватиме державі близько 50 мільярдів доларів. І за умови налагодженої логістики і промислового виробництва будівельних модулів на це знадобиться 7 років. Тож радять своїм прихильникам не чекати, а самим перетворювати власні помешкання на фортеці. За можливості споруджувати бункери та найперше подбати про харчі. Ми рекомендуємо, щоб люди мали запаси повсякденних продуктів на 3 місяці. Це не означає, що їх потрібно зробити за один раз. Їх можна формувати поступово, а також мають бути довготривалі запаси, як то рис чи квасоля тощо. У нашому регіоні завдяки впливу церкви мормонів багато родин мають річний запас харчів. Є фірми, які займаються такими постачаннями. Це не так вже й складно, навіть у квартирі зберігати по декілька відер зерна на людину. Я не можу уявити нічого страшнішого, ніж якщо мої діти будуть голодними і я не матиму чим їх нагодувати. Інше болюче питання – обігрів. На випадок нестачі палива американські знавці мають такі лайфхаки. Дещо з практичних порад – це облаштування чогось на зразок намету у себе в оселі. У ньому створюється мікроклімат, і це дозволяє залишатися в теплі. Ще ми радимо опалювати лише одну кімнату. Це вимагає менше ресурсів, ніж опалення всього будинку. Якщо є проблеми з опаленням або якщо всі комунальні вигоди будуть відключені, як це зараз в Україні, ми пропонуємо використовувати такий набір утепленого одягу. Він виготовлений з поліуретану і вкритий нейлоном, тож приємний на дотик. Ви відчуєте це, якщо прикладете до щоки. Були випадки, коли люди, відрізані від цивілізації у своїх мобільних будинках, змогли пережити зиму. Усе завдяки тому, що вони мали правильний одяг. Запорука успішного подолання кризової ситуації, вважають американські фахівці, у взаємодії. Уряду, який здійснює стратегічне планування і допомагає там, де без держави не обійтися, і самих громадян, котрі можуть подбати і про себе, і про найближчих. В умовах кризи багато людей гуртуються, тому що це потрібно, тому що сила в єдності, сила у взаємодопомозі, яка будується на спільноті, де ми знаємо наших сусідів, де піклуємося та допомагаємо. Це рятує зараз і це також допомагає вам у майбутньому. Статися може все, що завгодно, але ви знаєте один одного, і це прекрасний бік цієї ситуації. При цьому в асоціації впевнені, виживання у надзвичайній ситуації – це насамперед результат знання і розуміння, що саме слід робити. Саме тому закликають усіх наперед продумати план на випадок вимкнення електрики, нестачі палива та навіть війни. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».